Цього року профспілка відзначає 100-річчя утворення технічної інспекції праці. Структура, яка покликана оберігати працівників від можливих виробничих травм на підприємствах, довгий час залишалась та залишається важливим підрозділом діяльності профспілкових організацій. Поряд з такими питаннями, як зайнятість населення, заробітна плата, питання охорони праці завжди були в центрі уваги профспілок. Ми щорічно проводимо таку на початку року нараду з усіма головами обласних рад, підсумки підводимо, доводимо ці завдання, які в цій галузі треба працювати до облдержадміністрації, районних, міських. Сьогодні технічна інспекція праці профспілок працює на громадських засадах. Із прийняттям закону України про охорону праці у 1992 році функції нагляду за дотриманням роботодавцями охорони праці покладені на Державну службу України з питань праці. Основна відповідальність за створення і належних і безпечних умов праці на робочих місцях покладається саме на роботодавця. На жаль, сьогодні багато роботодавців нехтують умовами дотримання законодавства, пов'язаних з питаннями охорони праці. Через це в минулому році в Закарпатській області зареєстровано 46 нещасних випадків на виробництвах. 9 із них мали летальні наслідки. Оці побутові, в лапках, як кажуть, турбота про людей, не створення, тим більше медичне обслуговування на неналежному рівні призводить до того, що за минулий рік ми втратили 500 робочих днів. Значить, на це виплачено 60,5 мільйонів гривень, а це якби ці гроші направити на оздоровлення, на санаторно-курортне лікування, було б, як кажуть, десь дуже дало б свої позитивні результати. Під час урочистих зборів присутні згадали історію створення технічної інспекції праці профспілок України, а ветерани-інспектори праці отримали грамоти Федерації профспілок України. Які працювали